Вчора Вінницю сколихнула сенсаційна новина. На Магістратській відкопали німецький сейф. На знахідку одразу ж з'їхались археологи. Припускають, ящик може бути сюрпризом. Ця територія міста, тут знаходилося там і гетто, і перебували і німці, і були обстріли. За технологічними ознаками, це якраз цього часу сейф. Те, що в сейфі німецькі документи, сподівається і Олег Суходольський. Саме він разом з другом і виявив знахідку. Викликав поліцію та археологів. Коли ж ті почали копати, поряд знайшли ще й старовинні німецькі монети, залишки кераміки та кістки. Звідки Давид? Ну, це плітка якась, чому-то. Артефакти доставили до краєзнавчого музею. Покритий рясним шаром землі та іржі сейф взялися очищати історики та археологи. Щоб потім вже при його відкритті максимально зберегти експозиційний потенціал цієї знахідки, тому що незалежно від того, що там всередині, цей сейф сам по собі є дуже цікавим експонатом і було б дуже образливо його пошкодити. Розкодувати латунні замки не вийшло, тож далися до радикальних методів. Кілька годин роботи і провідні вінницькі історики, археологи, працівники музею, медіа і ще з десяток мешканців Єрусалимки затамували подих. Присутні розчарування не приховують. У дореволюційному сейфі золота та нацистських шифрів і секретних документів немає. Що це? Написано на русскому роді. Історики припускають, знайдені скарби – документація 40-х років, що належала міській електростанції. З сейфу обережно дістають бухгалтерські папери, журнали, телеграми та переписку. Мабуть, якісь нерячі бомба попала в той будинок, він цей сейф провалився в підвал. Про цінність паперів поки що говорити не беруться. Віддали на експертизу. Це точно не щось окупаційне, це точно не початок ХХ століття, це точно не щось з часу Української революції. Ну а німецький закодований сейф насправді виявився польським. Його залишать в музеї у якості експонату. Ірина Корж, Владислав Шеремета, новини телеканал «Віта».